запрошую до центрального мікрофона Ігоря Гузя, народного депутата із фракції «Народний фронт». Пане Гузь, голова вашої фракції Максим Бурбак заявив, що слідом за відставкою уряду достроковими парламентськими будуть і дострокові президентські вибори. Тобто ваша політична сила прогнозує поглиблення політичної кризи. Я приїхав на ваше ток-шоу з фракції, яка триває, власне, Народного фронту. Ми чекаємо на Арсенія Петровича Яценюка, який, власне, зараз переконує депутатів від блоку Петра Порошенка. Тому я почну з заяви, що наша політична сила одноголосно підтримує уряд Арсенія Яценюка, і депутати жоден не висловився за те, що буде голосувати за відставку. Тому я зразу скажу про те, що ті вчорашні, ви знаєте, позавчорашні заяви, зокрема Мустафи Найєма, про те, що є люди, які готові голосувати за відставку уряду Яценюка, якщо будуть бачити іншу альтернативу, це є неправда. Тому однозначно наша позиція чітка. За два дні може багато чого змінюватись, правда? Ну, дивіться, сьогодні вечір, завтра будуть події відповідні, все може змінитися, звичайно, і кожну секунду щось змінюється, але наша позиція стійка. Ми прийшли командою до парламенту, ми одноголосно голосували за цей уряд і за прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, і ми не дамо жодного голосу за його відставку. Це перше. Друге. Дійсно, ми вважаємо, що відставка уряду Арсенія Яценюка, яка теоретично сьогодні можлива, адже шукається під цю відставку голоси, призведе не просто до політичних катаклізмів з урядом, з парламентом, але й з можливими перевиборами президента. Однозначно. У нас іншого варіанту немає, тому що череда політичних катаклізмів може йти такою лавиною. Чому? Тому що, ви знаєте, багато хто сьогодні об'єднується, на превеликий жаль, з гаслами «Геть і ганьба», так? Коли задати питання, а ті, що сьогодні будуть голосувати за відставку Яценюка, а у вас є кандидат на посаду прем'єр-міністра? Чи ви хочете, аби декілька місяців країна отаким чином була в політичній, економічній турбулентності? Я цієї відповіді, на превеликий жаль, не маю. І дуже просто у нас сьогодні крикнути «Геть і ганьба», але запропонувати вихід і альтернативу – це набагато складніше. Ви згадайте, як, на превеликий жаль, наш парламент не проголосував за відставку декількох міністрів в парламенті, хоча це голосування було неодноразово. Кинути державу в сьогоднішній ситуації, коли дійсно триває війна, коли в нас не прості ситуації з Міжнародним валютним фондом, ви знаєте заяви, а тільки що я прочитав про те, що голова обласної адміністрації Одеської Михайло Саакашвілі заявив про те, що не варто продовжувати співпрацю з Міжнародним валютним фондом. І це дуже, як на мене, критична і така дуже, ну, складна для загальнополітичної ситуації заява. Адже ми прекрасно знаємо, що уряд, президент, ну, я вважаю, що і коаліція принципово продовжували, да, весь цей час, останні більше ніж року, співпрацю з Міжнародним валютним фондом і іншими міжнародними інституціями. Тому, очевидно, відставка уряду Яценюка оцю політичну турбулентність тільки пришвидшить. Тепер, очевидно для нас, що відставка Яценюка – це перевибори до парламенту. І в жодному випадку, я вважаю, що я зараз знаю, тут мої колеги, які постійно як мантру повторюють, що Народний фронт шантажує парламент, український народ в своїх діях. Я хочу сказати дуже важливу річ. Ми взяли на себе відповідальність. В дуже складний час. Ми не побоялися втрати певних рейтингів. Це очевидно, ми це визнаємо. Непопулярних кроків. Але ми тримаємо цю відповідальність, готові її далі тримати. Але це не означає, тримати, що наша політична... ви готові, а відповісти ви готові? Ми готові, і Яценюк готовий відповідати перед парламентом, і він буде відповідати. І ще раз скажу, ми вже декілька тижнів говоримо про процедурні моменти, так? Тому що окремі політичні сили, наші колеги по коаліції, по факту від часу призначення Яценюка розхитують ситуацію з цим урядом. Це дійсно так. Незважаючи на те, що мають своїх представників в уряді, міністрів певних, і відповідно голосували не за цих тільки міністрів, в цілому за уряд. Тому ми готові відповідати за дії уряду, і ми як члени коаліції так само готові за це відповідати. Але я закінчу. Ми вважаємо, що ми не готові відповідати за дії можливих
інших кандидатів, які тут готують, ми їх не знаємо, на посаду прем'єр-міністра. Оцих котів в мішку. І вважаємо, що ситуація, яка може призвести до відставки Яценюка, це однозначно перевибори. Що таке перевибори для країни? Ми чуємо не тільки в Україні, ми бачимо ваше опитування, так? Ми чуємо позицію послів країн G7, Міжнародного валютного фонду, Європейського Союзу і так далі. Це політична катастрофа. Тому що майбутній парламент – це наша позиція. До речі, я хочу сказати, що у випадку перевиборів наша політична сила, кожен з тих присутніх фракцій депутатів, готовий балотуватися. Ми цього не боїмося. Нам давали на минулих виборах 4-5-6% голосів, ми отримали 22. Ми підемо, будемо спілкуватися з людьми. Люди дадуть свій вердикт, це нормально в демократичній країні, така процедура. Ми не будемо хапатися за ці депутатські місця. Але перевибори – це додаткові ресурси, раз. Якщо сьогодні, не маючи перевиборів, що ми бачимо в парламенті? Що ми бачимо в цілому в областях? Дуже серйозна політична гризня. На виборах в десятки разів вона збільшиться. А питання, яке стосується наших іноземних колег, так, які дійсно хочуть стабільності в парламенті, серед різних гілок влади, в Україні в цілому. Вони хочуть навіть противаги певним чином, аби не концентрувалася влада в одних руках. Як сьогодні дехто думає, що і президент буде від однієї політичної сили, голова парламенту від однієї політичної сили, і прем'єр-міністр буде від однієї політичної сили, в тому числі генпрокурор, міністр внутрішніх справ і так далі, тому подібне. Це небезпечна тенденція. Ми вважаємо, що в українському політикумі, в українській владі має бути все-таки система стримувань, противаг і тому подібне. Тому ми глибоко переконані, на сам кінець я завершу, що очевидно цією політичною нестабільністю скористається Росія на Донбасі. Це факт для нас, тому що будуть провокації, я не знаю, чи будуть наступи і так далі. І останнє. Хтось думає, можливо, хоча я бачу, що ваші учасники отут в студії, я сподіваюся, що так само мислять і більшість українців, що ці перевибори до парламенту нічого не дадуть. Тому що той, хто думає, що парламент оновиться, той, хто надіється, що там не буде якоїсь політичної фракції, там будуть значно краще депутати, той помиляється. Я хочу навести дані офіційні місцевих виборів, так? Ви подивіться, партія Кернеса... В яких, нагадаю, Народний фронт не брав участь. Так, ми не брали участь, це була наша позиція, наша політична сила прийняла таке рішення. Дійсно, це впливало на загальний розклад сил. Звичайно, впливало, так. І ні для кого не секрет. Тому аргументувати місцевими виборами майбутні результати парламентських виборів, ні, але я думаю, не дуже... Я хочу довести тенденцію. Так, будь ласка. Політична сила відродження Кернеса в цілому по країні на місцевих виборах отримала 6,4% голосів. Ви вважаєте, що це говорить про те, що ця політична сила Кернеса? Можна, партія Відродження, політична сила, яку очолив Геннадій Кернес на Харківщині. Список якої очолив. На Харківщині, який показав найбільші результати, сьогодні керує містом, фактично там переважна більшість, і, здається, 2/3 голосів в Харківській обласній раді. Питома вага голосів Харківської області в результаті оцих 6,4, ну, здається, більше, ніж 50%. Тому я вважаю, що там Кернес, власне, а не Хомутиннік, не інші колеги в парламенті грають основну скрипку. Якщо хтось хоче, щоб ця політична сила разом з Кернесом зайшла до парламенту, будь ласка. Є така партія «Наш край», ви знаєте, яка отримала 4,8%. Це чуть-чуть не вистачило до 5%. Ця політична сила збирає в себе колишніх регіоналів. Хтось, і ми знаємо, хто, ці люди з адміністрації президента будуть вести і вели до цього часу цю політичну силу на місцеві вибори. Зараз будуть до можливих на перевиборах до парламенту. Йдемо далі. Опозиційний блок. Я, на жаль, мушу визнати, що є певне зростання підтримки цієї політичної сили. Хто хоче бачити в парламенті не 42 колишніх регіонали, а 60, 70, 80, будь ласка. Плюс підтримка популістів, плюс інші можливі варіанти. Я переконаний. Більше того, в парламенті, якщо ми дивимося останні опитування, може бути 10, 12, 13 різних невеличких фракцій. І хто думає, що коаліцію в новому парламенті ми можемо, як український народ, очікувати, що вона буде легше, да, її можна буде створити, утримувати, вона буде стабільна, це помилка. Я думаю, що цього не буде, це буде гірше, ніж сьогодні. Ми дійсно, якщо пане Гусь, ми пане маємо Гусь. Більше 300 так. голосів для прийняття важливих рішень про інтеграцію Європи,
в Європу антиросійських дій по підтримці української армії. Антиросійських дій – це дещо таке визначення, та дуже, я би сказав так, дій зі стримування або з протидії агресії. Ну чому? Так? Я кажу відкрито антиросійські про те, що ці декілька дій ви бачили. Антиросійські. Ну та, чому? Так само... Я вважаю, що антипутінських і антиімперіалістичних, ну, антиросійських дій. Так. Дуже цікаво, от ви тут все пояснювали. Так, у мене залишається насправді запитання. Якщо ви вважаєте, що не можна проводити парламентські вибори, доки є небезпека, що зростає прихильність до опозиції, то коли настане той час, коли прихильність до опозиції буде падати і можна буде проводити парламентські вибори? І на це запитання ми отримаємо відповідь після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» і при центральному мікрофоні Ігор Гузь, народний депутат із фракції «Народний фронт». До нього запитання Євген Магда, Центр суспільних відносин. Дякую, добрий вечір. Пане Ігоре, ви змалювали таку картину Армагеддону на випадок відставки Яценюка, що я боюсь, що багато глядачів «Свободи слова» сьогодні просто погано спатимуть. Але все-таки, як ви розумієте, в політиці немає нічого одномірного. То питання просте. Який у фракції «Народного фронту» план «Б» на випадок, якщо відставка Яценюка все-таки відбудеться, адже ваша фракція друга за величиною в парламенті, друга за величиною в коаліції, відповідно, ну, можна говорити про якусь золоту акцію. Дякую. Ну, я бажаю учасникам студії добре сьогодні спати і глядачам, насправді. Все буде гаразд, ніякого Армагеддона не буде, ви перебільшуєте, але я вважаю, що турбулентність політична, вона все-таки буде достатньо складна. План Б. Чесно скажу, на нашій фракції жодного разу не обговорювалось питання, що ми будемо робити як політична сила, як депутати фракції, дійсно, яка має 82 депутати, у випадку, якщо таке станеться. Я думаю, що, власне, зараз Арсеній Яценюк і фракція засідають. Відповідно, можливо, це питання буде обговорено. Я не можу сказати, ви прекрасно розумієте, у нас є декілька варіантів. Перший – це вийти з коаліції і не брати відповідальність за ситуацію в державі і ситуацію в уряді в майбутньому, які будуть, очевидно, пропонувати ті люди, ті депутати, які проголосують за відставку уряду Арсенія Яценюка. Можливий варіант, що все-таки ми лишимося зі своїми умовами, але ми мусимо розуміти, кого будуть пропонувати на посаду прем'єр-міністра. Я не скажу про те, що наша політична сила розхитуватиме ситуацію стосовно перевиборів. Да? Що ми, незважаючи за рейтинги, хтось може тут сьогодні розповідати, але ми не вважаємо, що вибори – це вирішення ситуації на сьогоднішній день. Ми приєднуємося до голосів тих людей, тих експертів, тих депутатів політичних сил, які вважають, що вибори на сьогоднішній день, як і телеглядачі, як і, власне, учасники тут в студії, вважають, що це мінус для країни. Адріан Коротницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради США. Я думаю, що в вашому наративі ми лише чули половину питань, котрі виросли навколо уряду. Одна частина є це, що нові вибори можуть довести до нестабільності, і, скажімо, міжнародна спільнота має подібний погляд, скажімо, до аудиторії, що нові вибори доведуть до певного часу і нестабільності, і невирішення певних питань, і Міжнародний валютний фонд, міжнародні інституції, я говорив з лідерами ЕБРД в Лондоні минулого понеділка, вони не будуть готові просувати далі фінансування різних проєктів, не знаючи, яка буде конфігурація наступного уряду. Але з другої сторони, є очікування, що буде розширення, немає довіри в політичній еліті, так як і рівно ж немає довіри політичній еліті серед українського населення, рівно ж немає довіри серед міжнародних фінансових і державних інстанцій. Ці різні перипетії, різні втручання. І ми бачимо, я думаю, ми маємо певний досвід, західний світ бачить певний досвід функції і праці людей без політичного минулого, без зв'язків з старими
чи це клановими, чи бізнесовими інтересами. Це є ці нові, я би сказав, фахові інвестиційні банкери, котрі прийшли як Пивоварський, як Наталія Яресько, як колишній міністр економіки Абрамовічес. І я думаю, міжнародна спільнота хоче бачити переформатування уряду в такій формі, що розширює поле для таких, для такого, для такої категорії політиків, бо люди без політичного минулого в очах Заходу представляють політичне майбутнє України. Перше, про довіру. Дивіться, останнє опитування соціологічної групи «Рейтинг», ну я не знаю, як тут колеги, я йому довіряю, так, це солідна структура, показала, що Арсенія Яценюку як кандидату на прем'єр-міністра наступному і діючому довіряють 5%, Юлії Тимошенко 7%, Саакашвілі 11%. Якщо і далі немає, якщо ви вважаєте, що в цій ситуації у нас є людина, яка має в суспільстві величезну довіру, на превеликий жаль, таких людей на сьогоднішній день немає. Друге, якщо ви говорите про... Чи міністри роду Абрамовічеса, Пивоварського і Яреско мали будь-який рейтинг? Вони не мали. Але я кажу про те, що маніпулювати моментами про те, що хтось не має довіри, як сьогодні працюють, а хтось має величезну довіру в суспільстві, на жаль, це не так. Другий момент. Коли ми говоримо про інститути, то дійсно довіра до уряду дещо менше, ніж довіра до президента і до Верховної Ради, на превеликий жаль. Тому сказати, в нас поганий прем'єр, але чудовий президент і чудовий парламент, в очах суспільства це дійсно є не так. Тому ми всі спільно несемо відповідальність за ситуацію. Я як парламентарій, президент і, на жаль, і уряд. Тепер стосовно, так званих технократів. Да? Дивіться, і пан Яресько, і Абрамовічес, і Пивоварський, і Квіташвілі, і Павленко, очевидно, це не є політики, так? Але ми чули заяву, яку озвучив прем'єр, і ніхто не озвучив з міністрів по-іншому, що ми разом прийшли, всі ці люди, політичні, неполітичні, ну, все-таки треба дійсно визнати, що всіх міністрів в уряді пропонували ті чи інші фракції коаліції. Це факт. Тому вони несуть певну політичну відповідальність. Але, якщо ви говорите про цих людей, то вони в унісон з прем'єром говорять, ми прийшли разом. Ми цей рік з ГАКом працювали для українського народу, ми разом підемо. Це наша спільна відповідальність. І остання річ. Ви знаєте, що найбільш в мінус, як на мене, це те, що коаліція, окремі частини коаліції, так, окремі політичні сили говорять, ви знаєте, цей уряд поганий, але це уряд, який вони формували, цей уряд, де є їхні міністри, і цей уряд, за які вони несуть відповідальність. А їм хочеться не нести відповідальність за якісь дії, да? Які, на жаль, може, непопулярні, можливо, частково хибні, але вони кажуть, ні, це не ми, так? Ми з боку, ми будемо показувати пальцем, так? Але критика лунає, хоча та сама Самопоміч мала свого міністра і має станом на сьогодні пана Павленка, так само Батьківщина, так само інші політичні сили, в тому числі блок Петра Порошенка, який має 11 міністрів в уряді Арсенія Яценюка. Тому я думаю, що ця позиція почута українським суспільством, що уряд єдиний, ну, за викличом пана Айвараса, який не погодився, так, відкликати свою заяву, але всі інші урядовці в унісон, і ми чули це в парламенті 2 тижні тому. Дякую. Тетяна Острікова, народний депутат, фракція «Самопоміч». Дякую. Ігор, з глибокою повагою до вас ставлюся особисто, як до волинянина і депутата-мажоритарника, але ваша риторика мені не імпонує, тому що маніпуляціями, погрозами, відсилками до вимог Міжнародного валютного фонду, до начебто прохань наших міжнародних партнерів. Це можна переконати молодих недосвідчених міністрів, які не є досвідченими політиками, відкликати їх заяви. Але оцим всім набором інструментів, плюс до того, що ви ще тут наговорили нам про те, що в разі розвалу відкликання цього уряду нас тут всіх завоює Росія, що економіка паде без Яценюка, і коаліція розвалиться, на виборах прийдуть не ті. Пані Острікову, ви перебільшуєте, саме так пан Гузь не говорив. Так от, до речі, Адріан Каратницький нам тут цитував думку міжнародних друзів, скажімо так, України.
оцим всім набором жахів дійсно не можна приховати злочинну бездіяльність цього уряду, відсутність будь-яких реформ і зубожіння населення. Тому в мене таке до вас просте питання. Скажіть, будь ласка, точніше два питання. Скажіть, будь ласка, якщо Арсеній Петрович Яценюк не буде прем'єр-міністром, якщо завтра буде проголосовано за резолюцію недовіри цього уряду і, відповідно, відкликання його з посад, чи означає це, що ваша політична сила, Народний фронт, однозначно вийде з коаліції? Це перше питання. А друге питання. Назвіть, будь ласка, конкретні причини, згідно з якими ми повинні визнати роботу уряду задовільною і прийняти звіт уряду. Ви можете назвати конкретні речі, не програмні цілі на майбутній рік, а що зроблено за 15-й рік. Тезово, я так само глибоко поважаю пані Тетяну за її дуже принципову позицію, але хочу сказати, що ми з вами, пані Тетяна, влада, і ви з цим погоджуєтесь, напевно, тому що ми члени коаліції і несемо разом з вами, хтось більше, хтось менше, напевно, однакову відповідальність за ситуацію в країні. І це дуже важливо, тому що є маніпуляції. Ми, ви і так далі. От ми разом з вами, з паном Соболєвим, ми члени єдиної коаліції в парламенті, яка несе відповідальність за ситуацію в країні і за ситуацію в уряді. Що стосується того, що ви перед тим говорили про те, що значить, згущали фарби, я такого не говорю про вже там Армагеддон, дійсно. Але колега правий. Чи ви чули хоч від одного міжнародного урядовця, представника міжнародних структур, тезу про те, що цей уряд треба відправити відставку? Навпаки, останнім часом я чую від послів G7, від інших структур, від МФ і так далі, які висловлюють підтримку. Ні, якщо ви наведете факт Джо Байдена, будь-кого іншого, представника Європейського Союзу, таких фактів немає. Тому я вважаю, і це моя суб'єктивна точка зору, що все-таки міжнародна спільнота готова підтримати цей уряд, можливо, переформатований, можливо, з частиною інших міністрів, але готова його підтримати. Тепер стосовно успіхів. Знову ж таки скажу, це наш з вами спільний уряд. І всі його мінуси, і всі його плюси – це наша з вами спільна відповідальність. Це дуже важливо. Сьогодні, як би не склалася ситуація, в цьому парламенту і наступному, члени коаліції несуть повну відповідальність за ситуацію в уряді, незалежно від того, хто прем'єр-міністр, і яка кількість міністрів є в цьому уряді. 1, 2, 3 чи 11. Я вважаю, що один з найбільш успішніших чинників цього уряду – це те, що ми позбавилися газової голки від Росії. От я глибоко в цьому переконаний, що це наша спільна з урядом дія. І ми голосували в парламенті. І якщо ви зараз скажете, що там це були законопроекти парламентарів з коаліції, так, а ми коаліція, чи це пропозиції уряду, але я вважаю, що цю зиму ми живемо майже не маючи оцієї голки і не маючи інструментів шантажу від Російської Федерації. Для мене це важливий фактор. Навіть непопулярні дії, сьогодні ми можемо дискутувати, дійсно, я депутат-мажоритарник, ми можемо спілкуватися про субсидії, спрацювали вони чи не спрацювали і так далі. Є дискусія, але я вважаю, що все-таки ми йдемо на правильному шляху. Ми позбавляємося оцієї залежності. Для мене це один з основних аргументів уряду про те, що він ефективний. Другий момент. Ми всі, і ви в тому числі, критикуємо Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ. Давайте візьмемо прокуратуру. Отут був пан... Ви сьогодні перший це почали. Тут був пан з прокуратури. Він про Арсена Авакова нічого не казав. Я зрозумів. Тут був пан з прокуратури. Ми можемо говорити за СБУ. Якщо ми беремо ті три силові структури, я вважаю, що найбільші реформи відбулися в Міністерстві внутрішніх справ. І я не буду говорити, що це тільки патрульна служба. Гляньте про переатестацію, яка реально відбувається в МВС, а не так, як в Генеральній прокуратурі, на превеликий жаль. 80% керівного складу Київського міського відділу міліції, поліції на сьогоднішній день не пройшли фактично атестації. Міністр, керівник поліції не бояться цих моментів. Ідуть реформи. Добровольчі батальйони сьогодні – це основа нашої безпеки так, на Сході разом з Збройними силами. Ці реформи йдуть в цьому контексті. Я вважаю, що це є плюс. І ми почули, що і в Генеральній прокуратурі, і ми знаємо, що в Міністерстві внутрішніх справ велику роль у реформах відіграють фахівці із Грузії. Ми не заперечуємо цього, що є люди, які залучені до роботи в українському уряді, не тільки в МВС
і в Міністерстві юстиції, ви про це знаєте, і в інших структурах. І в прокуратурі. Ми від цього не можемо говорити про те, що ці люди погано працюють. Екас Гуладзе і Хатія Деканоїдзе – це, напевно, люди, які, дійсно, не будучи етнічними українцями, але прийнявши громадянство, нас повели разом з багатьма іншими урядовцями вперед. Тому я вважаю, що теза про те, що іноземці так, в нашому уряді, тобто, ну, власне, ті люди, які набули громадянство не так давно, це мінус, я вважаю, що так не є. Ці люди несуть свій очевидний позитив. Я дякую Ігорю Гузю, народному депутату із фракції «Народний фронт».